Ну і просто зараз в міністерстві прем'єр не просто прем'єра кліпу. Точніше, не тільки прем'єра кліпу, а ще й реліз цілого альбому. І аби все особисто обговорити і прокоментувати, до нашого ефіру приєднується сама Надя Дорофєєва. Привіт, Надюша! Привіт! Дякуємо тобі, привіт, що друзі, ти приєдналася. Я дякую вам за запрошення і щаслива до вас приходити навіть ось в такому варіанті. Я хочу сказати, я тільки що подивилася, скільки прем'єр вийшло зараз і скільки класних артистів дійсно презентували пісні. Я хочу всіх, по-перше, привітати з цим. А по-друге, так, я прийшла з дуже важливою подією до вас сьогодні. Це не тільки прем'єра, для мене дуже важливої роботи «Колискова 2022», а ще й реліз мого першого великого сольного повноформатного альбому. Ми ще обов'язково про нього поговоримо, а просто зараз про прем'єру кліпу, який ти сьогодні приготувала. Ну, виходячи з назви «Колискова 2022», це можна вже зрозуміти, що ти почала писати цю пісню дуже давно. Але чому так довго тривав цей процес? Можливо, через складнощі, які ми переживаємо в нашій країні, або, можливо, у тебе є якісь свої причини на це? Ця пісня дійсно почала з'являтися у 22-му році і з'явився приспів на цю пісню. І я якось не могла дописати куплети. І так сталося, що ця пісня відклалася до якогось такого кращого часу, де я, напевно, більше відчула би глибину. І, на жаль, це сталося вже після Охмадиту. Після страшного обстрілу в Охмадиті. І коли ми дописали цю пісню з Ванією Клименко, з моїм чоловіком Мішою, я одразу зрозуміла, що для мене так важливо зараз випустити її як фокус-трек. Тому що, мабуть, останній час був саме такий стан. Але хочу, щоб ви не хвилювалися, що пісні в альбомі не всі настільки серйозні, що там є, знаєте, дуже-дуже правильний баланс всього і того, що нас буде підіймати, рятувати, заставляти про щось подумати хороше, наприклад. Але я не могла без такої пісні «Колискова 2022», бо це дійсно наша реальність, і я не знаю, як зараз по-іншому. Трошки ще обговоримо технічні моменти, тому що там є дійсно про що поговорити. От ти там використовуєш не зовсім притаманну для себе навіть манеру виконання, навіть вона, ти звучиш по-іншому. Чому так? Ти довго її обирала, пробувала різні варіанти, чи одразу воно народилося саме так? Це дійсно так. Вона одразу народилася. Я от сказала, що приспів з'явився першим, а приспів, в принципі, в пісні – це найголовніша частина. І я чомусь її одразу почала співати отаким от народним голосом. Але я би більше сказала, що це… ну, ви чули, мабуть, вже цей приспів. Це надрив, це про крик душі. І оця гра слів, що це «Колискова 2022», тому що, на жаль, в нашій країні… наші найкрутіші жінки цього всесвіту, я вже це казала, вони, на жаль, мають заспокоювати своїх дітей під звуки гармат, під звуки постійних повітряних тривог. І це якось я настільки пропустила через себе, що приспів цієї пісні співається дійсно на надриві. Тому так, манера одразу з'явилася, а технічний момент кліпу, якщо можна, я одразу розкажу. Я пам'ятаю цей момент, коли Інді, режисер цього кліпу, прийшов і сказав: «Дивись, Надь, я придумав щось таке, це буде дуже складно». І знаєте, що бісить? Що оце дуже складно, мабуть, людям не зрозуміло, наскільки це технічно було дуже складно. Тому що ми мали знімати оцей кожен дубль, от повторюваність в кліпі ви зараз побачите, декілька разів, тобто 4 рахунки в минулому, 4 в майбутньому. І я мала повторити декілька разів однакові рухи, однаковий ліпсінг. Ліпсінг – це я мала потрапляти в слова, але кожен раз
цей ліптінг і ритм змінювався. Я розумію, що зараз ви, мабуть, нічого не зрозуміли, як і я, коли мені Інді пояснював цю задачу. Тому я просто на майданчику слухала чітко, як мені здається, на уроці там алгебри чи математики, просто чіткі завдання. Я, напевно, на бекстейджі десь це покажу скоро в Інстаграмі. Слухай, ну ти вже згадала Інді Хаїта, з яким ви створювали цю відеороботу, але ви створили її в жанрі хорору. І це, знаєш, ну можливо, у когось з'явиться запитання, а можливо, вже досить хорору. Не було у вас такого ну, думки змінити стилістику? Можливо, зараз в житті і так достатньо хорору, щоб ще його показувати в відеороботах. І чому прийшли саме до такої стилістики? Так. Знаєш, в мене взагалі стався цікавий парадокс. Коли мені було дуже-дуже погано, я слухала і відповідно писала веселі пісні і світлі пісні. Я таким чином балансувала, мабуть, свої стани. Коли в мене був період, коли наче, знаєш, наприклад, там тиждень немає обстрілу. Що ми відчуваємо зазвичай в такі періоди? О Боже, значить через тиждень, через два вже точно вони будуть. І тобто оці качелі постійні привели мене до того, що в принципі весь альбом, він різний і він кидає нас в абсолютно різні стани, як ми зараз всі відчуваємо. Але от ти сказав, може досить, але справа в тому, що я ще там рік тому писала, я втомилась від сумних пісень, в пісні «Кохали не зовсім», співала пісню «Хардбіт». Тобто в мене сталося навпаки. Ти бачиш, я зараз випускаю більш серйозний матеріал, ніж тоді, коли було, ну прям перший цей рік. І я відчувала настільки ступор, я нічого не могла, знаєш, зробити дуже глибокого. Мені здається, мене тоді прозірвало. Зараз я в змозі говорити, і я хочу про це говорити. Я вважаю, що як би ми всі не втомилися, ми маємо відчувати, розуміти ці реалії. Тим паче, що ця пісня моя присвята українським матерям. Я думаю, давайте що просто це... зараз і подивимося так. Кліп, а потім повернемося до обговорення і пісні, і альбому в цілому. Просто зараз «Колоскова 2022», прем'єрна М1 від Наді Дорофєєвої. Дорофєєва, «Колоскова 2022», вітаємо тебе ще раз з прем'єрою. Дуже крута робота, мурахи, чесно, від початку до кінця бігали. Ну, слухай, ми з Танею сиділи, ми просто не могли вимовити слово. Ми і відірвати очей, насправді, так. Я теж зараз знов подивилася. Ви знаєте, артисти дуже часто відслуховують свої пісні, а кліп оцей, я дивилась не так багато разів, зараз знов подивилась і знов те саме відчуття. Слухай, там є дитяча роль, дуже вагома дитяча роль. Можливо, ти нам представиш цього актора, який зіграв? Так, я взагалі хочу сказати величезний комплімент Міша. Йому всього 8 років. І те, що він робив на майданчику, я по-перше, не можу це забути, тому що людина настільки професійна, при тому, що він ще тільки починає свою акторську кар'єру. Він до цього знімався декілька разів в рекламах, він мені сказав. Але він настільки крутий, і ви бачили, як він відігравав. Чесно кажучи, в мене було відчуття, коли ми там грали сцену, коли я забігала до нього, коли я знайшла його під сходами, і коли я його обіймала, він на мене дійсно так дивився, що в мене просто все провалювалося всередині. Тому, хлопчик Міша, привіт тобі і величезне дякую за твій талант. Так, ну а тепер давайте поговоримо про альбом. Так, який давайте. В тебе декілька, сьогодні також виходить. Декілька місяців тому ти, коли приходила до нас в студію, то розказувала, якраз бурлила робота над альбомом, то ти казала, що все постійно змінюється, і концепт, і звучання, так, і порядок треків. Вдалося все доточити, відточити і зробити саме так, як ти хотіла. Чи перфекціонізм досі все одно грає? Слухайте, ну ти правильно сказала зараз. Тобто там в мене завжди є нюанси, де я вже буду казати, що все ідеально. Я дуже задоволена результатом. Я навіть декілька пісень викинула з програми, щоб ви розуміли, з альбому, щоб ви розуміли. Тобто не всі навіть увійшли, тому що вони випадали по емоціям. Так.
Слухай, ну 12 треків. Я не знаю, як з них виокремити, особливо для тебе, для артистки, яка кожну пісню любить, так? Ти в неї вкладаєш свою душу. Але є улюблена пісня, от мені цікаво. Знову ж таки, всі вибирають пісні відповідно твоєму стану. Я дуже люблю пісню «Паролі». Мені подобається «Немає мережі», особливо на концертах, вона дуже драйвова. І знаєш, реакція дуже сильна йде на неочікувану для мене пісню, пісню «Гість». Угу. Послухайте, будь ласка. Добре, обов'язково. Послухаємо. Ми ще не слухали. Ми ще не чули всього. Зізнаємося так. Чесно, але обов'язково послухаємо. Добре, добре. Слухай, 12 пісень в альбомі, і ти казала, що 11 з них ти написала зі своїм чоловіком Мішою Кацоріним, так? До якої ж пісні він не долучився? Там, де є інший чоловік, отой. Це була принципова позиція, Міша? Ми з ним писали цю пісню. Ні, просто, слухайте, я чесно скажу, я стою в черзі в його графіку, в Мішиному графіку, тому що в нього, по-перше, в нього є своя робота. І мені, щоб його відірвати, я бронюю Мішу десь за там, 3 тижні, щоб ви розуміли, я зараз не жартую, тому що в нього він знімає «Їжу України», він зараз знімає ці ролики в інстаграм. Ну і плюс в нього основна є робота, це його ресторани. Тому тепер в нього ще є 4-та робота. Я жартую. Я хочу сказати, що вже навіть підбивають кління інші артисти до нього, як до автора. Це нічого собі. Ну ти непогану рекламу йому робиш в шоу-бізнесі, власне, в шоу-бізнесовому просторі. А так, ну ще одна тема. Є ще одна дуже важлива тема – це твій тур, і вишенька на ньому буде Палац спорту у Києві. Ми ще тебе не встигли привітати з оголошенням цього концерту, тому вітаємо, дуже радіємо за тебе і сподіваємося, все станеться так, як ти хочеш. Розкажи, будь ласка, в 2 словах, як триває підготовка до туру і до концерту, власне. Моє обличчя зараз трісне від задоволення, що в мене буде нарешті. Перший сольний палац спорту, бо до цього був із «Время і стекло», і тепер нарешті він сольний. Також я зараз вже знаходжуся в турі, вже була у 2 містах. Це, друзі, увага, це нова програма. Приїжджайте до мене, приходьте на концерти, бо там в нас така з вами музична терапія. Мені здається, що дуже важливо, я казала, балансувати це. І я обіцяю, що ви отримаєте класне задоволення і особливо запрошую на палац, тому що там взагалі буде інша програма «Хіти», повністю новий альбом, нові постановки, костюми. Я чекаю дуже. Давай ще раз проговоримо дату палацу спорту, вона не буде зайвою точно. Боже, дякую тобі, ти дуже хороша людина. 22 листопада, я запрошую вас. Дякуємо тобі, дорогенька. Вітаємо ще раз з крутим альбомом, з крутим кліпом, з тим, що нарешті відбувається нова програма, багато концертів і планується концерт в Палаці спорту. Так, ми все підсумували, так? Боже, Надя, коли робить сердечко, у неї прямо на екрані видно серденька. Ось так. Меджик. Дякуємо тобі, що була сьогодні з нами, знайшла ці пару хвилин і доставила задоволення нашим глядачам і нам особисто. Гарного туру, па-па! Па-па! Ну а.